Уже завтра – другі роковини повномасштабного вторгнення Росії на українські території. Протягом цих двох років захисники тримають оборону та продовжують захищати територіальну цілісність нашої держави. За що їм низький уклін. І з вами Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Завтра, 24 лютого, виповнюється 2 роки від початку злочинного широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Москва розпочала проти нас 10 років тому. Чим жив Кременчук протягом цього часу, дивіться далі. Із 24 лютого 2022-го минуло вже 2 роки. 2 роки суму і жалю за втраченими життями, радості і гордості за деокуповані міста, молитов і віри в наші ЗСУ. Ми вже звикли до повітряних тривог. Звуки сирен більше не викликають такої паніки, як спочатку. Почуття страху і збентеженості перетворилися на бажання ще більше працювати, аби наблизити перемогу. Лише холодний розум і чітке розуміння. Ми не здамося. Ми будемо відстоювати своє. Звичайно, психологічно адаптувалася. Це вже стало сприймати спокійніше, ніж було на початку війни. Тоді була паніка, страх, а зараз, ну так, це робить нас сильнішими. Ми стали сильніші, тому що друг за друга стали, напевно, більше. Всі очікують миру, але ж, я говорю, робити треба мир. Платити налоги, працювати, допомагати іншим. Оце все треба робити. Бо зараз іде перелом, дуже великий перелом. Ворог понад усе хоче відібрати наш дім. І Кременчук, як відповідальна і надійна громада, долучився до допомоги нашій армії. Протягом 2 року війни із міського бюджету було виділено на потреби ЗСУ понад 308 мільйонів гривень. Це в 3,5 рази більше, аніж у 22-му році. Навіть попри те, що з міського бюджету вилучили військовий ПДФО, місто не шкодувало ресурсів та коштів на закупівлю різноманітного обладнання. Ми передали захисникам десятки потужних пікапів, генераторів, теплових візорів, а також сотні FPV-дронів та квадрокоптерів, оскільки саме ці прилади рятують життя наших бійців і допомагають ефективніше вражати ворога. Свій внесок у підтримку ЗСУ зробили і кременчуцькі підприємства. Вони виготовляли пересувне технологічне обладнання на замовлення військових. Це і лазнепральні комплекси, і мобільні операційні, і холодильно-морозильні камери. Об'єднуватися з владою треба. Піддержувати, приходити, казати, що вам треба, що від нас. Треба ось, як рука з рукою, і треба робити. Багато хлопців наших і колег моїх зараз воюють, тому, ну, перш за все, це грошима, тому що, якби, більш-менш забезпечення якесь є, але, ну, машини, там, ремонти, те, що це робиться. Ми допомагаємо, чим можемо. Збираємо на автівку. Хлопцям допомагаємо різними способами, і турнірами, і пробігами, і все це тільки для наших хлопців. Спочатку пандемія коронавірусу, згодом початок повномасштабного вторгнення. Українські школярі та вихованці дитячих садків роками навчались дистанційно. Тому облаштувати укриття в закладах освіти і відновити повноцінний навчальний процес було вкрай важливо. Якщо на першому році повномасштабного вторгнення в пріоритеті були питання оборонного характеру, спорудження захисних споруд, блокпостів, то другий рік війни став для нас більш стабільним і дав можливість приділити увагу іншим важливим сферам життя. Саме тому в місті запрацювало 30 садочків і майже 30 шкіл завдяки облаштованим укриттям. Безпека – ключовий аспект під час провадження навчального процесу. Окрім того, проводили капітальні ремонти сховищ і для пересічних містян. За рік відремонтовано вже більше половини укриттів, що знаходяться на балансі міста. Враховуючи досвід першого року війни, у місті здійснили роззосередження джерел теплової енергії, а саме побудували нові потужні котельні, які підключили до існуючих інженерних мереж. Завдяки цим виваженим і злагодженим діям у Кременчуці успішно триває опалювальний сезон. Усі об'єкти критичної інфраструктури забезпечили додатковими джерелами живлення. Міські лікарні та соціальні заклади обладнані генераторами на випадок відключення електроенергії. Не можна не відзначити і велику роль наших міжнародних партнерів у зміцненні кременчуцької громади. Європейська спільнота з першого дня широкомасштабного вторгнення висловила свою підтримку та солідарність із Україною. І другий рік війни показав, що Кременчук
Семенчук має справжніх друзів, які завжди раді прийти на допомогу. Ми отримували від партнерів генератори, медичні меблі та обладнання, одяг та продукти харчування для наших переселенців і багато іншого. Кременчуцька громада не лише приймала допомогу, але й сама надавала її тим, хто потребує. Ми відправили машину для розвозки питної води до Марганця, одного з постраждалих міст після зруйнування Каховської ГЕС. Наші комунальники підтримали ініціативу президента України Володимира Зеленського щодо надання допомоги постраждалим жителям Херсонської та Дніпропетровської областей і відправились в населені пункти цих регіонів із гуманітарною місією. Ми всі як один, уже другий рік поспіль намагаємось протистояти ворожій навалі. Хто на фронті, а хто в тилу, усі однаково сильно прагнуть перемоги. Тому кременчужани безупинно допомагають, кожен чим може. На станцію переливання крові щодня приходять донори. У навчальних закладах поширилась тенденція плести сітки. Освітяни у вільний від навчання дітей час створюють маскувальні вироби для наших захисників. Волонтери збирають кошти й необхідні речі, проводять благодійні заходи, ярмарки, закривають всі потреби бійців. Участь у допомозі армії беруть і діти. Навіть найменші українці усвідомлюють силу єдності і згуртованості. Коли я дізналася, що мій дідусь теж на війні, то я подумала, що тепер точно потрібно допомагати, щоб там менше було загиблих наших воїнів. Ми відчуваємо любов і довіру, те, що люди все ж таки нам задонатять, і ми підтримуємо наших воїнів. Ми плетемо вироби з резинок і продаємо. Коли назбираємо велику кількість грошей, ми здаємо їх на ЗСУ. Я це можу, я це хочу робити, я цим самим хочу наблизити нашу перемогу. Треба допомагати захисникам, тому що вони не можуть без їжі. Кашу вкладаю і перець лаврушкою. Вони повинні бути сильні і русняків побити. Військові відчувають цю підтримку. Вони знають, що можуть на нас розраховувати. Перед Днем захисника України Віталій Олексійович приїздив до нас, де ми на даний момент виконуємо бойове завдання. Привіз багато допомоги, багато дронів, завдяки яким ми палимо москаля. Чесно, особовий склад бачить, що ми не забуті. Що нам дає, бойовий дух підносить. Бойовий колектив інженерної саперної роти 12-ї бригади спеціального призначення Національної гвардії «Азов» висловлює щиру подяку за надану допомогу меру міста Кременчук Малецькому Віталію, громадській організації «Берегині Крюкова», а також містянам міста Кременчук за надану допомогу. Слава Україні! Героям слава! На другому році війни українці поступово почали повертатись до звичного життя. Коли розпач і страх відступилися, у наших серцях знайшлося місце для культури, відпочинку, музики. Проте мені на мить не забували, якою ціною це дається. Саме тому кременчужани перетворили творчість на інструмент для збору донатів. У 2023 році гурт «Пробас енд Харді» вирушили в благодійний тур Канадою та Сполученими Штатами Америки. Їм вдалося зібрати майже 4 мільйони гривень на Збройні сили України. І на кожному концерті у Кременчуці глядачі донатять для військових. Активну участь у житті Кременчука почали брати переселенці. Ще 2 роки тому вони приїхали до нашого міста, тікаючи від війни, розгублені й налякані. Ми надавали їм прихисток, докладали всіх зусиль, аби зробити їхнє перебування тут комфортним. І з плином часу гості нашого міста стали новими кременчужанами, які створюють та розвивають соціально відповідальний бізнес. Відкривають магазини, кав'ярні, сплачують податки в міський бюджет і підтримують економіку. А також активно волонтерять і долучаються до культурного життя міста. Однією із найтрагічніших дат другого року війни стало 22 вересня. У цей день російська ракета влучила в центр міста і забрала життя однієї людини та поранила декількох. Неподалік від місця прильоту одразу почали свою роботу волонтери. Були розгорнуті намети забезпечення працівників екстрених служб та працівників, задіяних в ліквідації наслідків. Команда ресторації «Велес» на чолі з родиною Шаховцевих та волонтери молодіжного парламенту Кременчука займались видачею продуктів харчування. Об'єднані, сильні, згуртовані. Кременчук завжди пам'ятатиме тих, хто віддав своє життя за нашу свободу і незалежність. Завжди підтримуватиме і забезпечуватиме тих, хто зараз у бою і щохвилини відстоює кордони України. І завжди допомагатиме адаптуватися до цивільного життя тим, хто вже демобілізувався і наразі потребує супроводу спеціалістів. І з цією метою у нашому місті створили сервісний офіс помічників ветеранів, де звільнені військовослужбовці зможуть отримати необхідну підтримку. Ми дякуємо всім захисникам і захисницям. Ви – наші янголи-охоронці. Низький уклін, дуже-дуже дякую. Це дуже круто для нашого
ми можемо ходити, гуляти і не сидіти десь там в підвалах і бути українцями. У мене дві дитинки, я благодарна, що життя продовжується. І ну, все рівно надіємося на перемогу. Ми стоїмо, ви що нам казали, що ми вже зламаємось, не знаю коли, а ми стоїмо. Ми кожен день за це дякуємо. Насправді вони роблять неймовірні речі. Так, хотілося б дуже їм подякувати. Я коли бачу наших військових, і тут, в Кременчузі, ми по різним місцям їздимо, то в мене у серці велика їм подяка, да. І я підходжу, дякую їм, нашим захисникам. Ми живі тут, ми та завдяки їм. Те, що вони роблять, це ну, настільки для нас, для всіх важливо. І важливо, щоб люди усвідомлювали це. Війна виснажує, війна забирає найдорожчих. Проте бажання перемогти сильніше за будь-які страхи. Кременчук буде допомагати армії доти, доки останній окупант не вийде з української землі. Підтримуватиме військових аж до тих пір, поки останній сантиметр наших територій не буде відвойовано. Ми здатні на все, коли об'єднані. Якось на Майдані нам сказали, там де народ, там і Бог. І хочу сказати, якщо ви будете нас підтримувати, якщо ми будемо всі разом, якщо приберемо всі чвари, якщо приберемо все зайве, а будемо всі прагнути перемогу і максимально для цього робити, то ми обов'язково переможемо. Слава Україні! З стародавніх часів українці завжди обороняли свої землі. Чи це робили вони мечем, чи списом, чи луком і стрілами, чи вогнепальною, чи супервисокоточною зброєю. Немає значення. Головне, хто це робив і для чого. Це все робилося заради свого народу, своїх людей. Хочу попросити жителів Кременчука, Кременчуцької громади, вірити в нас, вірити в територіальну оборону, вірити в Збройні сили України. Ви можете на нас надіятись, ворога ми не пропустимо сюди. Ми обов'язково повернемося з перемогою. Забезпечення доступності укриттів для маломобільних груп населення є важливою складовою будь-якої сучасної інфраструктури. Як у Кременчуці працюють над цим та чим будуть облаштовані інклюзивні укриття, дізнаєтесь вже за мить. Люди з обмеженими можливостями, вагітні жінки та пенсіонери. Для цих груп населення особливо важливо мати доступ до укриттів, які б враховували їхні потреби та забезпечували комфорт у пересуванні. Саме тому укриття освітніх закладів Кременчука облаштовують спеціальними підйомниками, а також відповідно облаштованими санвузлами. Передбачена і підлога без порогів. Зараз проводяться роботи на наших освітніх закладах для того, щоб маломобільні групи населення мали можливість користуватися укриттями. Для цього встановлюються підйомники спеціальні, які будуть дозволяти людині на візочку спуститися до укриття. Робляться додаткові проходи в стінах для того, щоб зменшити шлях тих людей, які хочуть скористатися укриттям, до самого об'єкту. Інклюзивність укриттів стала принципом, за яким ми будуємо нові об'єкти в наших освітніх закладах. Питання безбар'єрності стосується не лише людей із інвалідністю. Доступність важлива для всіх – для батьків із дитиною у візочку, особи зі зламаною ногою. Наразі одночасно в трьох навчальних закладах Кременчука тривають такі роботи. Заклади готуються приймати містян, які належать до маломобільних груп населення. Вікторія Максимович, Олексій Кражановський, Кременчуцькі новини. Сьогодні Верховна Рада України ухвалила надзвичайно важливий законопроєкт про демобілізацію строковиків. Він передбачає звільнення зі служби юнаків, призваних до введення воєнного стану. Деталі – далі в сюжеті. Юнаки, які були призвані на військову службу до введення воєнного стану, мають бути демобілізовані. За це сьогодні проголосували у Верховній Раді України. Закон передбачає, що військовослужбовці строкової служби після звільнення матимуть відстрочку від мобілізації на 12 місяців. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Найближчим часом очікуємо указ президента України, в якому буде визначено конкретні дати демобілізації призовників. Також прийняли звернення до урядів та парламентів іноземних держав із закликом посилити санкції та впровадити конфіскацію активів РФ. Сподіваємось на максимальне об'єднання країн світу для протидії рашизму та активну участь у реалізації формули миру президента Зеленського, зазначив Юрій Шаповалов. За
За якісною освітою – успішне майбутнє України. Саме тому у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відбулася 21-ша міжрегіональна спеціалізована виставка «Освіта та кар'єра». Випускники шкіл, майбутні абітурієнти відвідали виставку, аби дізнатися більше про заклади вищої освіти Полтавської області. 23 лютого відбулася важлива подія для школярів міста та вищих навчальних закладів Кременчука та Полтави. У Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відбулася 21-ша міжрегіональна спеціалізована виставка «Освіта та кар'єра». Це є насправді дуже важливим, щоб діти мали змогу, коли ще навчаються в школі, визначитися, за яким напрямком вони будуть здобувати професію, яку вони мають отримати для цього освіту. Поспілкувавшися, подивившися вживу, як виглядають плоди тієї освіти, тієї праці, дітям набагато легше зробити вже подальший вибір свого майбутнього життя. На виставці майбутні здобувачі вищої освіти мали неймовірну можливість дізнатися більше про університети, їх викладання та спеціалізацію. Дорогі наші випускники, ми сподіваємось, що ви вже орієнтуєтесь в тих напрямах, які потребує наша держава, які потребує наша економіка, і будете намагатись пройти відповідним чином ті тести, які вас попереду чекають. Організаторами заходу стала торгово-промислова палата Полтавської області за підтримки виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Наші діти, ті, які закінчують наші вищі або навчальні заклади, бажано, щоб залишались в нашій країні, а не піднімали економіку другої країни. Тому я вважаю, що цей захід дуже важливий. Представники навчальних закладів та організатори закликають українську молодь здобувати освіту в Україні, розвиваючи українську економіку. Особливо в період війни це неабияк важливо. 90-95% місць, які ми набираємо, представлені держзамовленням. Значить, стипендії забезпечуються, так що розширюється набор на пілоти, на безпілотники. До заходу також долучилися школи – Кременчуцький ліцей номер 11 «Гарант» та Кременчуцький ліцей номер 4 «Кремінь». Хочемо показати, які профілі навчання пропонує наш ліцей, ну а наші учні матимуть змогу визначитися, можливо, з майбутньою професією, можливо, для себе визначитися, в якому навчальному закладі вони хочуть навчатися. Представники ліцеїв запрошують випускників 9 класів загальноосвітніх шкіл обрати профіль за інтересом та здобувати освіту в їх закладах. Представимо наш ліцей серед інших навчальних закладів, розкажемо про факультети, які є в нашому ліцеї. У нас дуже гарні педагоги, які настроюють нас на майбутнє, допомагають нам з визначенням нашого майбутнього. Технології не стоять на місці, тому представники Полтавського університету економіки та торгівлі та Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського презентували справжніх роботів та інші сучасні технологічні розробки. Ми сьогодні зробимо все, щоб зорієнтувати наступних вступників до нашого навчального закладу. Кожен заклад особливий та спеціалізується на різних сферах. Ми агітуємо до вступу в наш навчальний заклад. Сьогодні ми представляємо АГ-17 «Полум'я», АКМ, пістолет Макарова, показуємо наші флаєра. Учасники радіють, що попри складні обставини, освіта є пріоритетом. Кожен залишився сповнений емоцій та натхнення навчатися далі. Багато тут цікавого. Можна вибрати собі якусь професію, про неї дуже гарно розповідають. Дуже багато чого цікавого, дуже багато навчальних закладів. Я побачив дуже багато цікавого для себе, це робототехніка. А саме найкраща спеціальність сьогодні, яку я бачив, це 141-ша. Спеціальність Остроградський коледж. Цьогоріч вдалося провести виставку, адже події минулих років перешкоджали цьому. Відвідувачі та учасники виставки вдячні організаторам за неймовірну подію. Марія Плохотна, Іван Каченко, Кременчуцькі новини. Трансформація травми – тема першої зустрічі психологів із соцпрацівниками Автозаводського територіального центру соціального обслуговування. У рамках проєкту «Інтегрована підтримка ментального здоров'я вразливих груп населення у Полтавській області» проводять групові заняття для фахівців соціальної сфери. У Кременчуці реалізують проєкт «Інтегрована підтримка ментального здоров'я вразливих категорій населення у Полтавській області». Організаторами програми є благодійна організація «Світло надії». Мета проєкту – допомогти людям поліпшити
оцінити психологічний стан та повернутися до звичайного життя. Сьогодні мобільна група психологів поспілкувалася з соцпрацівниками Автозаводського територіального центру соціального обслуговування. Наш проєкт зосереджений на саме підтримки ментального здоров'я населення і населення Кременчуцької громади. Проєкт довготривалий на 2 роки завдяки нашим донорам. Да? Благодійна організація «Світла надії» саме одна із перших в Полтавській області започаткувала цей проєкт. Темою першої зустрічі була трансформація травми. Під час тренінгу учасники разом з психологами вивчали та практикували різноманітні навички, які допоможуть змінити ставлення до стресу, хвороби та свого життя. Перше групове заняття по методу трансформації травми. Це унікальна комплексна програма, яка розроблена фахівцями Інституту Джорджтауну Сполучених Штатів Америки. І засновникою цієї програми є Джейн Гордон, який є психіатром, доктор медичних наук. Взагалі, в Полтавській області тільки 4 фахівця сертифікованих по цій програмі. І ми працюємо всі з благодійної організації «Світло надії». Фахівці соціальної сфери мають вміти розуміти і приймати свій емоційний стан, аби допомогти іншим. Під час групових занять учасники навчатимуться піклуватися про себе і практикувати навички управління психікою і тілом разом з іншими в атмосфері співчуття і підтримки. 4 роки сиділа вдома. Зараз я знову повертаюся в соціум. Сподіваюся на те, що це мені ці заняття мені якось допомогли. Сподіваюся, що буде заняття допоможуть мені заспокоїтися, якось розслабитись. Наразі проєкт реалізовують у 10 територіальних громадах Полтавської області. Надалі організатори програми планують розширятися і допомагати людям в інших містах України. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. У Кременчуці збільшиться кількість навчальних закладів, у яких студенти зможуть отримати ступінь магістра. Детальніше про це у наступному сюжеті. Магістратура – це той етап в академічній кар'єрі, який дозволяє студентам отримати більш глибокі знання та спеціалізацію у конкретній галузі, а також відкриває для них нові кар'єрні можливості. Тож у майбутньому таку можливість матимуть і студенти Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії імені Антона Семеновича Макаренка. Академія вже 6 років готує здобувачів освіти за першим бакалаврським рівнем освіти. І зрозуміло, що випускники першого бакалаврського рівня мають отримати повну вищу освіту на магістерському рівні. Вже сьогодні здобувачі першого бакалаврського рівня освіти цікавляться можливістю отримання магістерського рівня у стінах рідного навчального закладу. Це і мотивує керівництво академії до змін, коментує очільниця Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії Леся Крупіна. Проте для цього треба виконати певні кадрові та нормативні передумови. Академія отримала в останній період і 3 професорів, 20 кандидатів наук. Викладачі потужно захищають кандидатські дисертації, тому кадрово ми готові. Наразі розглядається перейменування коледжу в академію, що дасть можливість навчальному закладу ліцензуватися на магістерському рівні за тими спеціальностями, що вже є, та іншими новими. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Через повномасштабну агресію Росії проти України цьогорічні випускники складатимуть національний мультимедійний тест. На сьогодні вже відомі дати реєстрації учасників НМТ та деякі деталі. Дивіться прямо зараз. Міністерством освіти і науки затверджено план складання національного мультипредметного тесту у 2024 році. Цьогорічне тестування проходитиме під час основної сесії з 14 травня по 25 червня та додаткової з 11 по 19 липня. Основний етап реєстрації осіб триватиме з 14 березня по 11 квітня включно. До 15 квітня зареєстровані зможуть вносити зміни до персонального електронного кабінету. З міркувань безпеки дату та місце проведення НМТ не оприлюднюватимуть. Натомість учасники отримують запрошення через електронні кабінети. Інформацію про результати основних сесій НМТ буде розміщено в персональних кабінетах учасників до 2 липня. Додаткових – до 26 липня. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини. Сьогодні фінішували змагання міського етапу з баскетболу у рамках програми «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Яка команда перемогла, дізнаєтесь у наступному сюжеті. Не тривожно мені, коли друг пліч-опліч, ми все зможемо для наших рідних облич.
добро примножимо, зломи кинемо в піч, переможемо разом, коли пліч-о-пліч. 23 лютого у нашому місті відбувся фінал змагань одного з п'яти видів спорту в рамках програми «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Продовжується другий міський етап в місті Кременчуці всеукраїнського проєкту «Пліч-о-пліч». Сьогодні у нас завершується блок баскетболу, наступним буде у нас чарлідинг і на наступному тижні чекаємо всіх у нас на змаганнях з футзалу. З першої баскетбольної гри стало очевидно, далі буде лише гарячіше. Кожна з 12 команд бажала потрапити до фіналу. Заради цього спортсмени викладалися на максимум. Змагання, ну, круті. Це такий новий експіріенс для мене, тому що я дуже давно хотів так пограти вже турніри. Вчора в нас не було такої зіграності, як сьогодні. Сьогодні ми вже виграли ліцей 16-й. Вже будемо грати в фінал. Буде дуже сильна конкуренція, така, як мені здається, але ми виграємо. За результатами усіх ігор переможцем змагань стала баскетбольна команда з назвою «Орлан Крикун» наукового ліцею «Політ» при обласному коледжі Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка. Безперечно, пишаємося усіма учасниками, адже всі вони показали гідний рівень підготовки. Наступним етапом програми «Пліч-о-пліч» всеукраїнські шкільні ліги у Кременчуці будуть змагання з черлідингу. Очікуємо захоплюючих баталій і надалі. Дмитро Цивільник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Наші військові віддають за нас життя, тому ми не шкодуємо слів, аби сказати їм дякую. Ваша служба – це приклад справжнього патріотизму, який будуть наслідувати майбутні покоління.